Протягом поточної доби противник 6 разів відкривав вогонь по позиціях наших військових, у тому числі 3 із забороненого озброєння, зокрема у районі Мар'їнки, Новотошківського та Кримського. Більше розкаже Геннадій Вівденко. Ситуація тут, на півдні від окупованого Донецька, може змінитися щохвилини. Тишина, вона завжди якби относительно. Тобто, ну, зараз тихо, через 5 хвилин може стати громко, тому що зараз якби на нашому участку обстріли не прив'язані к времени суток. Тобто, в день буває, що стріляють, і вночі. Тобто, ну, в будь-яке час, коли там їм удобно. Ольга народилася у російському Челябинську, однак вже давно живе в Україні. Захищає свою батьківщину від самого початку війни. Тепер знову на передовій. Розповідає, що противник постійно тримає наших армійців у напрузі. І либо провоцирують, либо прострілюють так, щоб к ним не підійшли. Адекватна відповідь, як завжди. Біля цих позицій усюди напівзруйновані будинки. Ідеальне місце для снайперів ворога. У них сучасна оптика та тепловізори. Дуже прицельна стрільба по бойницях, то що, ну, потрібно було. Постоянно міняєш позицію і постійно, тобто дуже акуратно ти наблюдаєш. І, ну, наблюдати все одно треба. Вот. Ну, якби так, щоб не підставитися. Наші вояки відповідають, коли вогонь диверсійних груп вже НАТО дошкуляє. Не даємо їм оснащувати позиції, тому що якщо вони зроблять їх, то ми їх не виковиряємо просто. Українські військові стають хитрішими. Змінюють увесь час порядок зміни чергування на позиціях, щоб не потрапляти під вогонь. Проте щастить не усім. Стараємося на 15 хвилин скоріше або пізніше виходити. До або після. А вони знають час. Я ще ні разу не попав. Хлопці попали. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Віталій Ліщук. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області.